День незалежності відсвяткували і у Харкові, та у різних куточках області. Для жителів Балаклійського району це свято потрійне. Окрім Дня незалежності, вони відзначили 95-річчя від дня створення Балаклійського району та 355-ту річницю від дня заснування Балаклії. На святі побували і наші кореспонденти. Чисте і впорядковане місто, багато прапорів, усміхнені люди. Свято тут відчувається у всьому. Балаклійці поспішають на центральну площу міста. Люди кажуть, День незалежності для них – особливе свято. Радість, щастя, незалежність ні від кого. Якщо б ще не війна, то було б взагалі прекрасно. Своя країна, самі вирішуємо, як нам жити. Це має було коли-то случитися, має бути. Прийти к нам когда-либо рано или поздно наша независимость, которая тяжело далась, и который день мы чтим и празднуем. Я считаю, что это правильно, и мы должны детям рассказывать, потому что должна существовать преемственность поколений. И мы помним людей, которые в разные годы отдали свои жизни за независимость Украины. Поэтому это прекрасный повод. Это день рождения Украины. Сегодня день независимости, сегодня дуже гарний праздник, и мы дуже раді, що наконец-то у нас в Україні і в нашій ненькій Балаклії так усе трошки здвигається в лучшу сторону. За багаторічну сумлінну працю вагомий внесок у розвиток Балаклійського району кращих балаклійців у день свята відзначили грамотами та подяками Харківської облдержадміністрації. Серед нагороджених чимало медиків і педагогів. Відзнаки балаклійцям вручила очільниця області Юлія Світлична, яка приїхала до Балаклії, щоб привітати жителів району зі святами. Глава області передала балаклійцям вітання від президента України Петра Порошенка. Не могла триматися і особисто завітала до вас. Адже нас з вами об'єднали дуже складні часи. Але тільки об'єднавши наші зусилля, тільки згуртувавшись, ми з вами змогли подолати і відновити Балаклею. Окрім цього, продовжуємо її розбудовувати. Балаклійці постійно відчувають підтримку з боку губернатора області Юлії Світлични, говорить голова Балаклійської райдержадміністрації Степан Масельський. Район динамічно розвивається, у ньому ремонтується дорога, оновлюється соціальна сфера, зокрема медичні заклади, заклади освіти, зміцнюється їх матеріально-технічна база, відкриваються нові спортивні майданчики. Сьогодні день народження держави. Сьогодні Балаклійському району виповняється 95 років. Маючи потужну підтримку Юлії Олександрівни Світличної, губернатора Харківської області, президента України Петра Олексійовича Порошенка, ми зробимо наш район заможним, квітучим, а місто Балаклію прекрасним. Темпи не збавлятимуть. Балаклійський район розвиватиметься і надалі, наголосила очільниця області Юлія Світлична. Ми продовжимо розвивати район і місто. В цьому році продовжимо ремонти районної лікарні, будемо ремонтувати дороги, дитячі садочки, школи, водопроводи. А також наступного року запланували будівництво палацу спорту із басейном. Підтримуєте? Шановна громада, я з вдячністю хочу вам висловити слова подяки за те, що ми разом можемо робити реальні справи. За нами результат, за вами підтримка. Тільки разом зможемо досягати ще більшого. Приємним сюрпризом для всіх балаклійців став концерт за участі Зірок та Марлана і Альони Омаргалієвої. Ірина Дергусова, Дмитро Позняков, вечірні новини.